До Тернопільської області учасники велопробігу приїхали з Івано-Франківщини. Їх супроводжує поліція, а також медичні працівники. Слава Україні! Героям слава! Один із учасників – 59-річний Анатолій Вересенко з Київщини. Чоловік – ветеран російсько-української війни, воював у 2014-16 роках. Каже, участь у такому велозаїзді бере вперше. Ну, мені скидка на те, що я загалом добігаю, марафонець. А зараз вперше сів на велосипед, ну і так, вдається вроді, тільки от, працюють, мабуть, не ті мишці, і навколо коліна болить. А так, можна терпіти, можна жати, можна їхати. А це Микола Дедяк з Ужгорода. Він ветеран Афганської війни. Каже, за 2 тижні до велопробігу травмував ногу. Зараз як музикант, прислухаюся до кожної нотки свого здоров'я. Підведе, не підведе. Намагаюся не перевантажувати. Все гаразд, настрій чудовий, команда хороша. Заради них і їду. Перша зупинка на Тернопільщині – Бережани. Тут учасники велопробігу поклали квіти до меморіальної дошки загиблому учаснику російсько-української війни Максиму Ридзаничу. Запалили лампадки і помолилися. Основна ціль цього велопробігу – це вшанування пам'яті загиблих захисників України. Я також є учасник антитерористичної операції. Ці всі події мені не байдужі, що в державі були. Я безпосередньо приймав участь. І вшанувати пам'ять – це наш святий обов'язок. Показати, відповідно, молоді, що після війни, скажімо так, є життя. Потрібно тримати себе в формі і в будь-який момент в подальшому приступити при необхідності до захисту держави. За словами організатора Івана Балашова, ветерана афганської війни, наразі проїхали близько 300 кілометрів. Загалом у маршруті велопробігу 14 міст. Ми формували маршрут таким чином, щоб побільше взяти обласних центрів, щоб побільше зробити розголос, щоб побачили, що у нас є ветеранський рух, у нас є ветеранський спорт. І саме головне – це шанування наших героїв, які віддали своє життя за незалежність і суверенітет України. Вдруге в Україні цей день буде відзначатися 29 серпня. З Бережан велосипедисти виїхали до Тернополя. Там їхня наступна зупинка. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.